Заселфитись на фоні різних локацій та експонатів могли відвідувачі музею мистецтв. Таку акцію до Міжнародного дня селфі у музеї проводять з 2015 року. Зроблені фото кропивничани мають викласти у соцмережі з відповідними хештегами. Після цього організатори оберуть найкращі світлини та подарують переможцям брендовані сувеніри від музею. Мета його – популяризація музеїв, музеїв експонатів, тому що всі думають, що музеї – це нудно, нецікаво, але ми навпаки хочемо показати, що це цікаво, у нас є цікаві експонати, що можна по-різному показати той чи інший витвір мистецтва.